Щасливі та схвильовані молоді таланти готуються до виходу на сцену. Дарина з ансамблем «Веселі музики» приїхала з села Новоселиця Полонського району. Розповідає, гратиме на своєму улюбленому інструменті – сопілці. З третього класу почала грати на сопілці, мені дуже це подобається. А це Назар. Хлопчик каже, його ансамбль особливий, бо музика у них, як і самі інструменти, унікальна. Вони видають такі звуки, і ні в одного ансамблю таких інструментів немає, як у нас. Баян та сопілка – єдині справжні музичні інструменти, на яких грають юні артисти. Всі інші керівник ансамблю «Веселі музики» Василь Чумак виготовив власноруч із різних предметів домашнього вжитку. Сковородка, криші до каструлі, тертушка, щоб буряки терти, затулка до печі, все дзвенить, бренька, і все нас грає. Фестиваль «За сонячним колесом» уже 15 років організовує Хмельницький обласний центр науково-технічної творчості. Тож для більшості юних артистів це вже не перший вихід на сцену. Кажуть, горді відстоювати честь своїх районів. До виступу діти готувалися не один місяць, тож тепер сподіваються на перемогу. Надіємося на призові місце. Будемо щедрувати, виступати і приносити людям радість. Ми виступаємо вже не перший раз на таких сценах. Я в образі циганки. Буду гадати, в залі людям. А це юні артисти з мальовничого села Чорнокозинці. Вони переконані, що своїми піснями відроджують Україну. Художній керівник з Бручаночки розповідає, чи не усі гроші, наколядовані за зимові свята, його вихованці віддали на потреби захисників на сході країни. Діти дуже обдаровані. Діти ходять, збирають самі пісні. І це все вони приносять, ми ділимося і разом складаємо програму. Мені подобається співати, тому що в нас все лине від нашої душі. Особливість ансамблю ще й в тому, що виступають юні артисти в старовинних українських костюмах. Це старовинні костюми, вони зберігаються у наших дідів, прадідів, у бабок, вже передаються з покоління в покоління. Веселими танцями, щедрівками та колядками, ретельно підібраними костюмами та гарним настроєм юним артистам вдалося створити справжнє свято. Тож завдання перед суддями стояло неабияке – обрати перших серед найкращих. Перед колективами, які зараз виступають на сцені, стоїть дуже важлива задача – показати гарні результати, а після перемоги на обласному рівні поїхати на всеукраїнський і утримати перше місце для Хмельниччини. Перемогу здобув ансамбль «Веретенце» з міста Славути. Минулого року його вихованці на Всеукраїнському фестивалі фольклорних колективів у місті Львові посіли перше місце.